У Хуській міській картині галереї на цьому тижні тривала виставка молодого мукачівського художника Віталія Панасюка. Поновлено зробити виставку цікавого молодого художника з Мукачева Віталія Панасюка. В експозиції представлено 23 роботи, фактично це в основному пейзаж, архітектура, ну і є деякі такі експериментальні роботи. Різнобарв'я веселих кольорів на кожній картині, такі полотна найбільше до вподоби дітям, адже тут є щось мультиплікаційне. Малі поціновувачі мистецтва обирали кожен для себе найцікавішу роботу. Мені дуже сподобалися картини, і я думаю, що буде в будущому буде ще більше таких гарних картин. А яка найбільше сподобалася? Мені найбільше сподобалася оця картина. Мені дуже подобається ця картина. Там зображено місто, гори, дерева, кольори, дуже гарні, краси. Наразі художник багато працює з дітьми, що головне не в класах чи аудиторіях, а на природі. Видно ще такі, як то кажуть, перші кроки, впевнені кроки. Я думаю, що згодом людина займе своє чільне гідне місце на ниві мистецтва, чи в Мукачеві, чи ще будь-де, але цікавий своєрідний художник. І ми дуже раді, що він відгукнувся на нас через запрошення і взяв участь у цій виставці. Виставка відкрилася 21 числа і буде тривати до кінця цього тижня. Офіційної назви вернісаж немає, проте лишає по собі приємні спогади.